Друга половина 30-х років 20-го століття. В радянській країні напружена пора, рекордна за становленням індустріально-колгоспного велетня і трагічна для мільйонів жертв репресій. Поширення стаханівського руху, індустріалізація, остаточне завершення процесу колективізації. Ці процеси не оминули і новостворену у вересні 1937 року Миколаївську область. Як не оминув її всеохоплюючи пошук ворогів народу. Молох тоталітаризму поглинув як чимало пересічних миколаївців, так і партійно-господарську еліту. Вже через рік після створення Миколаївщини майже вся верхівка керівництва області та районів були репресовані. Це була доба історії Радянського Союзу, що згодом отримала назву «Великого терору». Перших обласних керівників Онуфрія Титовича Столбуна, голови оргкомітету ВУЦВК по Миколаївщині і Миколи Федоровича Волкова, першого секретаря обкому КПБУ, з 1938 року зберігалися в архівах органів державної безпеки під грифом «таємно». Були розсекречені лише на початку 2000-х років. Ці керівники мали схожі біографії, типові для новоствореної за сталінського режиму партійної та господарської еліти. Обидва – від селянина-бідняка та робітника дослужилися до чиновників високого рангу. Схожими були звинувачення і вирок, що поставили крапку в їх біографіях – учасники антирадянської терористичної організації. Кар'єрне зростання і Столбуна, і Волкова було пов'язано з Одеською областю. Вони певний час очолювали районні партійні осередки, займали посади заступників голови Одеського облвиконкому, і саме з Одеси відбулося їх призначення на посади керівників Нової Миколаївської області. Відповідно до рішення ЦК КПБУ, Столбун став головою оргкомітету, тобто облвиконкому, Волков – керівником обласної партійної організації. 22 вересня 1937 року в Миколаївській газеті «Шлях індустріалізації» було надруковане єдине доступне нам сьогодні своєрідне свідоцтво про народження Миколаївської області. Постанова Центрального виконавчого комітету СРСР називалася «Про поділ Харківської області на Харківську і Полтавську, Київської на Київську і Житомирську, Вінницької на Вінницьку і Кам'янець-Подільську і Одеської на Одеську і Миколаївську області». Підпис – голова ЦВК СРСР Михайло Калінін. Миколаївська область охоплювала величезну територію – 31 862 квадратних кілометрів. До її складу увійшли три міста обласного підпорядкування – Миколаїв, Херсон, Кіровоград і більше 40 районів. Населення області складало 1 мільйон 109 тисяч чоловік. Коли була утворена Миколаївська область, подивіться на цю мапу, яка вона величезна була насправді. Сюди входили, так, сюди входили населені пункти сучасної Херсонської області, сучасної Кіровоградської області. І дуже багато було районів. Тут 41 район, і ще й багато тоді було утворено національних, ще існували тоді, бо це 37 рік, існували ще національні райони. Там можна побачити райони німецькі, наприклад, Фріца Геккерта район, так, або Калініндорфський, це національний єврейський район. Ну, так ми бачимо у складі Голопристанський, наприклад, це ж Херсонська область, Горностаєвський, Долинський. Згідно з довідкою про Миколаївську область, основними напрямками розвитку були такі галузі – сільське господарство, вирощування зернових, хлопка, тваринництво, промисловість – це суднобудування, сільгоспмашинобудування, легка і харчова промисловості. Вона переважно була на той час аграрною областю, хоча таке місто, як Миколаїв, це індустріальне місто. І, можливо, через те Миколаїв знову, розумієте, це такий центр, який весь час так піднімається,
через своє таке певне значущість і індустріальну, і культурну. І потім, як щось стається таке несподіване, от як з утворення Миколаївської губернії 1803 року, так і оця величезна область з часом була від неї відкололася, через такі дивні події Херсонська і Кіровоградська область. Да? А можливо, цього і не треба було робити, щоб сьогодні не говорити про укрупнення областей. В чому ж були основні причини утворення нових областей? У 1932-1933 роках в Україні була застосована триступенева адміністративно-територіальна система – центр, область, район. Втім, утворені 8 областей УРСР виявилися надзвичайно громісткими і багаточисельними. В Вінницькій області існувало понад 70 районів. Київська область включала в себе понад 90 районів. Понад 70 районів включала і Одеська область. Безперечно, що управління такими громісткими утвореннями було надзвичайно складним. Наприклад, для того, щоб провести нараду в обласному центрі з викликом керівництва різного рівня, потрібно було приблизно 2 дні. Тому наради проводились кущовим методом, що було надзвичайно незручно. Цей же метод вплинув і на розташування міжрайонних оперативно-слідчих груп. Тому ще одна причина утворення нових областей саме в 1937 році – необхідність більш організованої, чіткої роботи карально-репресивних органів щодо пошуку ворогів народу. А вони за постановами партії зачаїлися скрізь – старі більшовики, робітники, селяни, лікарі, вчителі, священнослужителі – ніхто не був застрахований від цього тавра. Був створений організаційний комітет для заснування області, потім органи управління областю стали формуватися, але то ж був 37-й рік. Фактично весь перший склад керівників області і не тільки обласного рівня, але й районного рівня, вони всі були репресовані. Товсті папки партійного архіву містять звіти щодо виконання рішень пленумів ЦК ВКПБ. У доповіді «Розгром і викорчовування врагів народу» автори ретельно проаналізували методи боротьби із троцькізмом і відзвітували. Вскрити і ліквідіровані многочисленні гнізда шпіонів і диверсантів-троцькістів, бухарінців-націоналістів. Вони оказались в більшості районів області. Ліквідіровані матьорі шпіони іноземних фашистських розвідок. Репресіровані, пробравшися в партію і на руководящую партійну роботу шпіони і диверсанти в кількості 37 чоловік. Репресії партійної і господарської еліти відбувалися за особливим сценарієм. Якщо жертви масових каральних операцій, прості громадяни засуджувалися позасудовими органами, так званими «двійками» і «трійками», то чиновники, які входили до номенклатури різного рівня, виїзною сесією воєнної колегії Верховного суду СРСР. Це стосувалося і перших керівників Миколаївщини. Незважаючи на те, що Волков був репресований через рік після репресування Столбуна, звинувачення були ідентичні в створенні та активній участі в правотроцькійській організації, яка ставила за мету антирадянську ворожу діяльність. Стосовно партійно-господарської еліти, це було стандартне звинувачення. 13 січня 1937 року Сталін завдав політичного удару по керівниках УРСР. Видано постанову ЦК ВКПБ про незадовільне партійне керівництво Київського обкому КПБУ та недоліках у роботі ЦК КПБУ. Вказувалося на велику засміченість троцькістськими та націоналістичними елементами обкомів партії. Репресії проти чиновників різного рівня були своєрідним засобом соціального маніпулювання, спрямуванням масового незадоволення у суспільстві проти бюрократів і шкідників. 1937-38 років
співробітників органів державної безпеки орієнтували на формування так званих групових, а не одиночних справ на заарештованих. І чим вищу посаду займав заарештований, і чим більше зв'язків своїх називав, тим краще оцінювалася робота співробітника органів держбезпеки. Онуфрій Титович Столбун був заарештований співробітниками 4-го секретно-політичного відділу НКВС по Миколаївській області 30 листопада 1937 року. Його перебування на посаді керівника облвиконкому було доволі нетривалим. Досьє. Онуфрій Столбун. Народився 11 червня 1892 року в селі Миронівка Новогеоргіївського району Полтавської області. Освіта середня. З 1920 року член ВКПБ. У 1928-30 роках працював секретарем окружкому КПБУ Роменського округу. У 1931 році призначений консулом в Ірані. У 1932 році працював начальником Капустянської МТС Хмелевського району Одеської області. З 1935 по 1937 роки займав посади першого секретаря Цірупинського райкому партії Одеської області, заступника голови Одеського облвиконкому. У вересні 1937 року призначений на посаду голови організаційного комітету по Миколаївській області. Справа Столбуна була однією з перших гучних справ, відкритих співробітниками Миколаївського УНКВС. Нова структура новоутвореного управління НКВС по Миколаївській області намагалась набрати собі балів в очах центрального керівництва НКВС за рахунок організації гучних справ. Доля Столбуна була вирішена тоді, коли його виключили на засіданні Оргбюро обласного комітету партії. 13 листопада 1937 року на засіданні Оргбюро розглядалися матеріали розслідування, передані партійною колегією по Одеській області. Приводом для обвинувачень став конкретний випадок. В 1936 році в парткабінеті Цюрупинського райкому в якості наочного посібника був виготовлений макет «Історія партії в з'їздах», в якому згадувалися Троцький, Зінов'єв, Каменєв та інші вороги народу. Лише через 5 місяців постало питання щодо змісту макету. На бюро РПК було вирішено покарати винних у політичній помилці, а саме завідуючу парткабінету Манжуліну та завідуючого відділу агітації і пропаганди Чаленко. Секретар райкому Столбун тоді недостатньо жорстко поставився до винних у троцькійській пропаганді. Крім того, він сприяв тим комуністам, які не викликали політичної довіри. Оргбюро ЦК КПБУ по Миколаївській області постановило: Столбуна Онуфрія Титовича за пособничество и связь с врагами народа из рядов партии исключить. С работы председателя оргкомитета снять. Материалы о связях Столбуна с врагами народа передать в органы НКВД. Позбавлення партквитка автоматично означало арешт. А управління НКВС по Миколаївській області відзвітувало наверх. Викрита і ліквідована антирадянська троцькійська терористична організація, мета якої – боротьба з партією і радянським урядом. Підготовка терористичних актів проти керівників ВКПБ і радянської влади. Одним з активних учасників цієї організації був Онуфрій Столбун. Спеціально для розслідування цієї справи з Одеси приїхали керівники 4-го відділу УНКВС Толмачов і Волошин. До речі, 13 листопада 37-го під протоколом постанови Оргбюро КПБУ по Миколаївській області поставили підпис голова бюро Волков, який буде заарештований менше ніж через рік, і начальник обласного управління НКВС Фішер. Останній під час хрущовської відлиги і перегляду справ репресованих на запитання слідчого, чим можна пояснити незаконні арешти і збочені методи слідства у 37-38 роках, відповів:
Невозможно ответить на этот вопрос в отрыве от той обстановки, в которой протекала работа органов НКВД с тех пор, как их возглавил Ежов. Культивировалось бесчеловечное отношение к арестованным. Совершенно игнорировался один из принципов социалистической законности – презумпция невиновности. Единственным ценным доказательством обвинения стало признание арестованного, и для этой цели рекомендовалось применять любые меры физического воздействия. Це були так звані вистойки, висидки. Ну, вистойка, відповідно, коли людину під час допиту слідчі заставляли стояти на ногах протягом 5, а то й 10-15 діб поспіль. Від цього опухали ноги, і людина готова була давати і підписувати любі свідчення. І це не говорячи про інші тортури, катування, побиття, яке практикувалося слідчими в період 37-38 років. Весь цей арсенал, він примінявся і по відношенню до Столбуна та Волкова. Протягом місяця перебування під вартою заарештований Столбун відкидав звинувачення на свою адресу і лише 3 січня 1938 року зізнався – запирательство безсмислене. Із обвинувального акту по справі Столбуна Онуфрія Титовича. Следствием и признанием обвиняемого установлено, что он с 1936 года является активным участником антисоветской троцкистской террористической организации, в которую был завербован троцкистом Голубом, бывшим вторым секретарем Одесского обкома КПБУ. Столбун получил задание проводить контрреволюционную подрывную работу в области сельского хозяйства и вовлекать в организацию новых участников. Керівником терористичної організації в Одеській області слідством було визнано першого секретаря обкому Вегера. На допитах зізнання Столбуна у ворожій діяльності слідували одне за одним. Із протоколу допиту Столбуна Онуфрія Титовича від 3 січня 1938 року. Ви вошли в троцкістське підполье вже давно, як чоловік з законченим антисоветським мировоззрением. Розкажіть об этом. Я никогда не стоял твердо на большевистских позициях. Я был не согласен с политикой партии по вопросам ликвидации кулачества как класса. Считал, что сплошная коллективизация преждевременна и приведет к упаду сельского хозяйства. Не верил, что колхозы и совхозы смогут обеспечить страну хлебом. Голубь сказал, что люди, мыслящие как я, объединены в сильную организацию. Звичайно, діяв Столбун не один. Поруч були надійні люди, які також сприяли куркулям і приватникам, завдавали шкоди бідняцьким господарствам. Слідство встановило, що саме Столбун став на заваді організації в Цюрюпинському районі 2-ї МТС, свідомо знижував врожайність зернових культур та на хлопкових масивах. Столбун на судовому засіданні від показань попереднього слідства відмовився, свою вину не визнав. Втім, згідно з вироком виїзної сесії воєнної колегії Верховного суду СРСР від 10 квітня 1938 року, Столбун Онуфрій Титович, обвинувачений за статтями 54 пункти 8, 11, був визнаний винним і засуджений до вищої міри покарання – розстрілу. Вирок був виконаний того ж дня. У біографії Миколи Волкова, першого секретаря Миколаївського обкому партії, також є період роботи начальником політичного відділу МТС. Ця структура була створена в період колективізації та розкуркулення і виконувала одночасно політичні, господарські та каральні функції на території того чи іншого району. У начальника політвідділу були заступники по роботі або по лінії ОДПУ. Між начальником політвідділу та його заступником по ОГПУ часто виникали конфлікти. Точно так же, і як між відповідним райкомом партії та політвідділом МТС. На посаді начальника політичного відділу МТС перебували люди непересічні з відповідними вольовими та лідерськими якостями. Досьє.
Микола Волков. Народився у 1898 році у селі Федорівка Салтанського району Горківської області. Освіта середня. З 1918 року член ВКПБ. У 1934 році працював начальником політвідділу Нововасилівської МТС Дніпропетровської області. У 1935 році призначений на посаду другого секретаря Криворізького міському партії. У 1936-37 роках працював першим секретарем Новобузького райкому партії, заступником Одеського облвиконкому. У 1937 році був обраний депутатом Верховної Ради СРСР. У вересні 1937 року призначений на посаду секретаря Оргбюро ЦК КПБУ по Миколаївській області. Волков був заарештований у Києві 29 квітня 1938 року співробітниками 4-го відділу УНКВС і звинувачений за статтею 54 пункти 7, 8, 11 Кримінального кодексу УРСР. Його прізвище також було пов'язане з фігурантами гучних справ, керівниками областей України. Сфальсифікованих і організованих органами НКВС, по яких проходили керівники областей, такі як Хатаєвич, Вегер, Голуб та інші. Тобто доля і самого Волкова теж була заздалегідь визначена. Обвинувачення, висунуті на адресу Михайла Федоровича, були типовими для чиновника такого рангу. Участь в правотроцькійській терористичній організації, вербування нових членів, здійснення шкідницької діяльності в сільському господарстві, промисловості, будівництві, соціальній сфері, в підготовці кадрів. У доповіді «Розгром і викорчовування врагов народа» є такі рядки. Враг народа Волков со своей бандой в течение 7 месяцев проводил вредительскую работу, направленную на срыв важнейших мероприятий партии по созданию и укреплению новой области. У справі Волкова збережені показання відомого миколаївця Чигрина, який у 37-му також працював в обкомі. Він трохи по-іншому характеризує секретаря Оргбюро. В тот момент Волков работал очень много, решал вопросы, связанные с подготовкой сельхозинвентаря, севом. Много уделял внимания стахановскому движению. На опыте передовиков учил других, сам учился у народа. Это был период становления Николаевской области. Вже після офіційного засудження культу особи Сталіна на 20-му з'їзді КПРС у 1956 році відбувся масовий перегляд справ репресованих. Було встановлено, що вироки по справах базувалися на недостатньо перевірених і сумнівних матеріалах. Із заключення по справі Волкова Миколи Федоровича від 30 липня 1956 року. В своїй контрреволюційній діяльності Волков був зв'язаний з руководителем антисовєтського підполья, бувшим секретарем ЦК КПБУ Касіором. В судебному засіданні, яке длилось 15 хвилин, Волков виновним себе признав і заявив, що в троцькістську організацію він був завербований бувшим першим секретарем Дніпропетровського обкома партії Хатаєвичем. У 1956 році також були встановлені факти. Арешт Волкова відбувся без санкцій партійних органів і президії Верховної Ради СРСР. З лав партії його не виключали. Лише на шостий день після арешту, 5 травня 1938 року, заарештований написав заяву на ім'я наркому внутрішніх справ УРСР Успенського, в якій вказав свою приналежність до терористичної організації, назвав її керівників та учасників. Під час досудового слідства Волков тричі відмовлявся від власних показань. Репресії щодо партійного керівництва на території України мали певну особливість, що відрізняли подібні процеси в інших республіках. Троцькізм пов'язували зі сприянням українським націоналістам, з діяльністю на користь іноземних розвідок, зокрема польської. Цитата із протоколу допиту Михайла Волкова. Кроме этого, в украинских селах с небольшим количеством польского населения, которые даже не владели своим родным языком, создавались польские сельсоветы, школы и клубы. Украинскому населению прививалась польская националистическая культура. Население этих сел заставляли разговаривать на польском языке, а их детей воспитывали в польском националистическом духе. Це було одним із звинувачень Волкова.
Рокова символічність. Суд по справі першого секретаря обкому партії розпочався 22 вересня 1938 року, в день річниці створення Миколаївської області. А 23 вересня вироком виїзної сесії воєнної колегії Верховного суду СРСР Волков Микола Федорович був засуджений до вищої міри покарання – розстрілу. В той же день вирок було виконано. Ніякої презумпції невинності, жодних касацій, вирок оскарженню не підлягав. Протягом 1955-56 років були переглянуті кримінальні справи багатьох звинувачених у добу Великого терору, реабілітовані і чиновники, які фігурували у справах перших керівників Миколаївщини. В їх діях через два десятиліття не знайшли складу злочину. Це була перша хвиля реабілітованих історією.